Фінал фестивалю «Студентська весна 2021 пройшов у Кам'янському. Власні таланти на сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки презентували студенти 8 навчальних закладів міста. Загалом 23 концертні номери. Як проходив гала-концерт, дивіться далі в сюжеті. Більш ніж місяць учасники «Студвесни» відточували свою майстерність, аби продемонструвати її у фіналі. І поки конкурсанти готуються вийти на сцену, у залі збирається група підтримки. Ми – Кам'янський державний енергетичний технікум. З друзями прийшли вболівати за наших однокурсників. Дуже хвилюємося за них, сподіваємося, що вони покажуть це з кращого боку. Учасників оцінювали у 4 номінаціях – фольклорно-етнографічне, театральне, хореографічне та вокальне мистецтво. Переможців обирали у кожній категорії. В журі кажуть, визначитися з найкращими було непросто. Сьогодні приймало участь в фіналі 8 наших вищих учебних заведень. Нам було дуже складно определити победителів, тому що я на своєму листочку практично з 1 по 23 всім ставив хороші оцінки. І ось довгоочікуване нагородження. Усі учасники гала-концерту отримали дипломи лауреатів фестивалю, а переможці – статуетки та пам'ятні подарунки від спонсорів. Та найголовніше – звання кращих. Я виложила всі емоції, які я могла. Якщо чесно, я сподівалася на перемогу, але не на таку. Не на перше місце, там, на друге, на третє. Задоволення результатом. Дуже задоволення. Да. Нам сподобалось виступати в цьому прекрасному місці. От, і на такому фестивалі, як «Студентська весна». Фестиваль «Студентська весна» проводять у Кам'янському вже понад 20 років. Організатори кажуть, у 2020-му довелося відмовитися від конкурсу через пандемію. Та у 2021-му концерт вирішили все ж провести, але з дотриманням карантинних вимог. Молодь хоч і приймає участь. Для них це така, розумієте, платформа, такий майданчик, де вони можуть показати себе, презентувати свої навчальні заклади. «Студвесну», обіцяють організатори, проведуть і наступного року. Та доповнюють, підготують для учасників ще більше сюрпризів та подарунків. Анна Шостак, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий».